зупинилися, щоб перешкодити цим незрозумілим людям там робити якісь там барикади на дорозі, чи ну вони не барикади, вони щось робили таке, що могли побити машини, які на їх наїдуть. І вони були реально абсолютно непритомні. Вони на нас нападали. І це відео є на нашому стрімі, можна просто подивитися. І тобто, ну, в місті бродять якісь загони.